Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Ми будемо говорити про реформування природоохоронної галузі. Гостями нашої студії є Олег Недава, заступник голови комітету з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, і Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Панове, я вітаю вас у нашій студії. Нещодавно відбулися комітетські слухання на цю тематику, і звучало питання щодо зміни системи нагляду за дотриманням законодавства. Чому ж на сьогодні полягає недосконалість? Пані Тетяна. Вперше за останні, скажу, 10 років в українському парламенті громадськість мала можливість представити проєкт реформування природоохоронної галузі в цілому. І це стосується не лише законодавства, але це ключове для парламенту питання, але це стосується навіть структури побудови всієї природоохоронної галузі. Тому що це не тільки Міністерство екології і природних ресурсів, це ще безліч інших державних органів, які підпорядковані міністерству або знаходяться за межами компетенції міністерства, але також їх діяльність або впливає, або може вплинути на стан довкілля. І саме тому ми вбачаємо на цьому етапі необхідність в реформуванні всієї системи охорони довкілля в Україні. І в першу чергу це стосується розділення функцій. Це ключове питання, на якому ми наголошуємо. І в цьому ми вбачаємо головну причину, і як, ну, я навіть більш категорично висловилась на комітетських слуханнях, отут знаходиться гідрокорупції в цій сфері. Бо екологічна політика, тобто законодавство, нормативні акти, стандарти, які розробляє міністерство, вони не знаходяться в окремому органі, вони знаходяться разом з тут же з функцією міністерства видавати ліцензії і на поводження з небезпечними відходами, і на видобування корисних копалин. Тут же в підпорядкуванні міністерства знаходиться Державна екологічна інспекція, яка або перевіряє, або не перевіряє. І от поєднання функції політики, контролю і господарювання якраз і створює оці корупційні можливості для використання природних ресурсів не в інтересах народу України, а в інтересах окремих бізнес-структур. І саме тому ми пропонуємо розділити ці функції. І політична функція, тобто створювати законодавче поле, нормативні документи, адаптація до європейського законодавства, цим має займатися виключно Міністерство екологічної політики і збалансованого розвитку. Всі функції контролю державного нагляду за дотриманням законодавства мають бути зосереджені в державній природоохоронній інспекції. Не екологічні, як це зараз, а природоохоронні. Тому що головна функція нового контролюючого органу має полягати не в безкінечних перевірках, за які, знову ж таки, деякі інспектори просто тупо заробляють гроші, а в охороні природи. Тоді вступає в силу превентивна функція цього контролю. І всі господарські функції, які зараз зосереджені в державних органах, мають бути вилучені в окремі державні структури. Це Національна акціонерна компанія «Ліси України», «Води України», «Корисні копалини України». І тоді ці національні компанії, як господарюючі суб'єкти, на загальних засадах будуть брати всі дозволи, ліцензії, проходити весь шлях погодження з тим, щоб займатися господарською діяльністю. І тоді Держлісгосп, Державна агенція лісового господарства, від імені нас, громадян України, не буде давати дозвіл на тотальне вирубування лісів, продавати цей ліс, реалізовувати це як товар. Це непритаманна функція для державної структури. І оце розділення компетенцій, повноважень, на нашу думку, дасть можливість збудувати нову інтегровану систему управління, як це в Європі є, і головне – уникнути цих корупційних схем. І дуже важливим напрямом це є реформування для чого. Метою цього всього реформування має бути кардинальне покращення стану довкілля. Тобто ці всі реформи мають бути спрямовані не на найняття нових людей, або переодягнення цих людей в нову форму, або збільшення чи скорочення апарату. Це має бути спрямовано на покращення стану довкілля. Тому що Україна насправді переживає дуже складну екологічну ситуацію, і про це вже багато говорили, в тому числі і на комітетських слуханнях. Пане Олеже, от власне, що стосується законодавчої складової, які мають саме від Верховної Ради прозвучати пропозиції, і які законопроекти мають з'явитися, Верховна Рада має підтримати для того, що ми сьогодні говоримо про реформування природоохоронної галузі. Хотів би немножко остановиться на той ситуації, яка зараз виникла у нас в природоохоронної галузі. Ситуація катастрофическая. Мы все время тратили деньги, экономили деньги, например, на обороне.
То есть мы потихонечку продавали вооружение, мы потихонечку продавали, распродавали все то имущество, что нам досталось от Советского Союза. И страна ослабла. А когда страна ослабла, то получила агрессию, получила удар. И теперь мы тратим колоссальные деньги на то, чтобы опять вернуть обороноспособность нашей стране, возродить вооруженные силы. Слава Богу, что президенту это и парламенту, и правительству удается это сделать в кратчайшие сроки, но мы тратим колоссальные деньги. Почему-то сейчас мы забыли, то есть и увлеклись этим вопросом одним, и совершенно забыли о том, что есть экологические риски, которые вокруг нас находятся всегда. И те катастрофы, техногенные катастрофы, которые могут произойти в нашей стране при недофинансировании и при отсутствии внимания государства к этим проблемам, могут быть гораздо страшнее, чем то, что происходит на востоке Украины. Мы вернулись совсем недавно с мероприятия, которое и говорили о мониторинге окружающей среды. Так вот, говорили о Северском Донце. Хочу вам доложить, что следующие два года будут засушливые. И если уже сейчас Северский Донецк в районе Луганска можно перейти вброд, то через два года воды в Луганской и Донецкой области не будет вообще. Реки просто загниют. Это будет катастрофа, но масштаба, огромного масштаба, потому что 4,5-5 миллионов людей, они питаются все исключительно из этой реки. От яким чином влада може вплинути на кліматичні умови? Вот вы как раз сказали о законопроектах. Я вам хочу сказать, что единственный орган, который сейчас работает серьезно и очень ответственно и продуктивно, это как раз комитет экологической политики Верховной Рады. Мы достаточное количество документов подготовили, законопроекты, очень многие законопроекты проголосованы. Но самый один из ключевых законопроектов, о которых я хочу сказать, законопроект 2830, он проголосован в первом чтении, чтобы вернуть обратно в бюджетный кодекс следующую статью, что в обязательном порядке деньги от экологического налога должны тратиться исключительно на природоохранные мероприятия. Исключительно. Сейчас этого нет. Все деньги от экологического налога идут в общий бюджет и тратятся неизвестно. До речі, це от Верховній Раді в минулому році, на жаль, куда проголосували таку зміну. Треба це вернути. Проголосували это в бюджеті, в комплексі 25-го, пам'ятаєте, это сумасшедшее голосование. Многие голосовали просто вслепую. Сейчас, начиная с февраля месяца, мы были с головой комитета Стаменко инициаторами этого законопроекта. С февраля месяца мы пытаемся его добиться. И в конце концов мы проголосовали в первом чтении. И сейчас его поддержали 233 депутата. И сейчас во втором чтении до принятия бюджета хотим, чтобы это сработало. От, власне, ми хочемо почути еколога, пані Тетяно, в разі, якщо буде повернено цей екологічний податок, який це може бути відсоток і яким чином можна покращити ситуацію? Насправді екологічний податок, він повертається для того, щоб його використовувати, тому що він і в цьому році він є, просто він йде в загальний бюджет. А з загального бюджету практично в жодній області України не вдалося взяти ті кошти, які потрібні для розв'язання навіть глобальних проблем. Івано-Франківська область – це Домбровський кар'єр, це може бути транскордонна проблема забруднення Дністра сольовими розчинами токсичними. Це не може потягнути бюджет Івано-Франківської області частково, але має бути державний бюджет. Той же Сіверський Донець, про який сказав Олег Анатолійович, це грандіозна проблема, тому що це не тільки населення, це промислові підприємства. І підняти, відновити економіку Сходу України без води – це неможливо зробити. Крім того, у нас є безкінечна кількість інших проблем, які мають бути розв'язані за рахунок тих коштів, які приходять. Тому що, наприклад, найбільша кількість коштів приходить за забруднення водних об'єктів. Але очисні споруди не будуються, річки не очищаються, бо ці гроші не можна було взяти. І це надзвичайна перемога депутатів, які би вони довели це до завершення, щоб знову цей повернувся
створився спецфонд. Але йде мова про інше, на місцевий рівень зараз прийшли значні кошти. І там треба навчити людей працювати з цими коштами. І от якраз по Донецькій області зараз йде така спроба, і народні депутати до цього долучились, науковці, бізнесмени, для того, щоб спочатку підготувати проекти. Техніко-економічне обґрунтування, а вже потім на ці проєкти будуть виділятися саме природоохоронні кошти. Тому що без проєктів робити – це означає закопувати ці гроші. І з огляду на деякі обставини, такі навіть зовнішні, Україна має цьому приділити значну увагу. І от особливо для нас важливим зараз є рішення Паризького саміту, який щойно завершився. Бо для України і Кіотський протокол, його і перший, і другий етап були дуже важливими. Але, на жаль, Україна не змогла скористатися всіми перевагами Кіотського протоколу з огляду на різні причини – політичні, суб'єктивні і таке інше. Але ми маємо використати шанс Паризької угоди для того, щоб просувати енергоефективність, енергозбереження, ресурсозберігаючі технології. Пане Олеже, ви, власне, щойно повернулися із Парижу, де були учасником цієї конференції ООН. Там саме схвалили угоду, проєкт угоди, кліматичної угоди, що стосується, власне, скорочення викидів парникових газів, якщо я не помиляюся. Яким чином от Україна, інтереси України були представлені під час цієї конференції, і що має робити Україна? Це мероприятие глобального масштаба, всемирного. Там були представители, президенти 157 стран. Это на очень редко съезжаются, если только не на в ООН, там в Нью-Йорк. К этому мероприятию нужно было готовиться заранее. За год, за два года готовиться заранее. Смотрите, когда я приехал самостоятельно, да, я был членом делегации, но проявил инициативу, в общем-то, такого, знаете, какого-то общего сбора не было. Приехав туда, я увидел, что наша делегация, скажу вам так, китайцев приехало 400 человек. 400. В нашей делегации было 6. Приехал исполняющий обязанности министра Курыкин Сергей Иванович вместе с президентом. Президент выступил, блестяще выступил, говорил о проблемах, о устойчивом развитии и вспомнил Донбасс. Это блестящее выступление было. После чего министр развернулся, уехал, и делегация целую неделю была без головы. То есть люди находились в разных местах, не было концентрации, їх було всього 6 чоловік. Пане Олеже, саме головне питання, яке звучало, це все ж таки проблеми глобального потепління клімату? Безусловно. Одновременно проходило більше 20 мероприятий. Щодня? Кожен день більше 20 мероприятий проходило одновременно. Невозможно шестерим успіти. Тільки благодаря вмішательству моєму лично і комітету була усилена делегація, підключилась госпожа Вронська, госпожа Коломієць, це заместители директора, они подключились и вытянули своей работой в 24 часа, потому что я контролировал ситуацию. Ребята работали 24 часа в сутки, очень много. Но этого же не нужно было делать, нужно было просто взять и подготовиться. Да, конечно, где-то в какой-то мере и не виноват господин исполняющий обязанности министра. Во-первых, потому что он исполняющий обязанности. Во-вторых, потому что у нас сначала не было 3 месяца в году министра, потом его назначили на 3 месяца, и теперь полгода министра нет. Але давайте самое главное говорить про цей проект климатичной угоди. Что это, власне, означает сегодня? Каким чином можно вирішити проблему глобального потепления климата на планете? И в контексте Украины, что Украина має зробити в цьому напрямку? Смотрите, какая ситуация касаемая климата. За базу было принято количество выбросов в атмосферу в 1991 году. В тот момент Украина была, экономика Украины была одна из ведущих в Европе. То есть выбросов было достаточное количество. С течением времени экономика легла, количество выбросов. Сейчас, вот если взять за 100% выбросы, сейчас Украина имитирует 43% от тех 100%. То есть на 57% мы снизили эмиссию. Мы не снизили, это так життя змусило и поклало экономику. Мы в принципе снизили, в
Нет, выкидов уменьшилось. То есть за счет экономики не снижался. Конечно. Так, потому что когда лягает экономика в Украине, до речи, я перепрошу, что перебиваю, но цей парадокс, когда криза наступает экономическая, уменьшаются выкиды. Як тільки починає зростати економіка, зростають викиди. Оцей такий дуже поганий зв'язок треба зруйнувати, тому що має розвиток економіки відбуватися не за рахунок збільшення викидів. І саме тому необхідно зараз розглянути іншу модель розвитку економіки України. Треба зробити перше – структурну перебудову нашої економіки, тому що енергоємні галузі, металургія, хімічна промисловість – це найбільші були забруднювачі і викиди. Сільське господарство, нам треба змінити взагалі нашу структуру і почати використовувати енергоефективні, енергозберігаючі технології, які зменшать ці викиди в навколишнє середовище за рахунок нових технологій. До речі, от якраз ми пропонуємо, і думаю, що на наступному засіданні комітету ми будемо пропонувати розглянути проєкт відновлення сходу України на садах збалансованого розвитку. Це означає, коли економічний розвиток не буде знову душити і лягати тягарем на природне середовище. Тобто маємо врівноважити, збалансувати цей розвиток. І, до речі, якраз позиція України, президент, я погоджуюсь з оцінкою Олега Анатолійовича про те, що дуже хороший був виступ нашого президента. І в цьому і полягає його вага, що він зауважив, що Україна перегляне, може переглянути свої зобов'язання по зміні своєму внеску в загальні викиди після того, як ми відновимо схід. Бо зараз нам треба знову будівельну галузь розвивати, знову підняти частину металургії, яка зруйнована внаслідок терористичних дій і російської агресії. То ми маємо, все одно будуть ці викиди. І президент про це зробив таке застереження. Але як тільки в нас стабілізується ситуація, ми переглянемо свій внесок. Тобто вони в нас, наші зобов'язання не такі амбіційні, які, наприклад, ми б хотіли як екологи. Але як громадяни ми розуміємо, що нам треба зараз підняти величезний регіон і поставити його на новий розвиток. Стосовно відновлення регіону Сходу, ви кажете, що виступ президента прозвучав у Парижі під час цієї конференції ООН. Власне, яка була реакція міжнародної спільноти? Чи готові в цьому напрямку допомогти Україні по відновленню Сходу? Чи прозвучали якісь певні... Безусловно. Міжнародна спільнота вже зараз готова и помогает активно нашей стране и особенно востоку Украины восстанавливаться. Но у нас, как обычно, есть серьезная этому проблема. Но, безусловно, это невозможность подготовить правильно документы. То есть западные инвесторы и не просто инвесторы, а просто доноры говорят, ребята, мы готовы вас финансировать. Пожалуйста, скажите, где и сколько вам нужно денег? Для того, чтобы это сделать, нужно иметь проекты. Ну, нужно проектно-сметную документацию, подготовить правильно документы, представить инвестору, на что можно получить деньги. Есть Европейский инвестиционный банк, с удовольствием говорит, возьмите, пожалуйста, деньги, возьмите, пожалуйста. Есть КФВ, есть Европейский Союз, есть Европейский банк реконструкции и развития, готовы финансировать. К большому сожалению, наша административная власть, а именно, например, на востоке это администрация там, Донецкой области и Луганской области в меньшей степени, не готовы, то есть не подготовлены, не готовы принять эти деньги. То есть нет проектной сметы. Парадокс, да. Даже многие мэры городов, там, вот, которые были, которые сейчас стали, они не готовы потратить 4% или 5% от суммы инвестиций на проектно-сметную документацию для того, чтобы привлечь инвестиции. Просто не готовы люди этим. Более того, не то, что не готовы, они еще и не могут этого сделать. Да, есть общественные организации, которые, там есть, например, громадская спилка Донбасса, организация, которая проводит обучение, проводит тренинги, коммуницирует с международными организациями, местные органы власти. Есть, безусловно, положительные там шаги и эффекты. В этом году, например, группа депутатов Донецкой области добились того, чтобы за счет фонда регионального развития была проинвестирована подготовка проектно-сметной документации. На это было потрачено порядка 36 миллионов гривен. Теперь, благодаря этому, Донецкая область может получить порядка 600 миллионов гривен в инфраструктуру.
Ну, але це має знову ж таки бути закладено в стратегічних документах. Якщо ми проаналізуємо стратегію розвитку Луганської і Донецької областей, які от ухвалені, от вони були в цьому році ухвалені, то ми бачимо, що, наприклад, екологічна складова там взагалі окремо не присутня. Там вона зашита в різні теми, але саме на екологічні проєкти зараз є надзвичайна кількість міжнародної допомоги на реалізацію. Наскільки загрозливою на сьогодні залишається екологічна ситуація? Дуже складною. Забруднені ґрунти внаслідок військових дій, особливо на території зіткнення. Значна частина території була замінована і під час розмінування порушуються ці ґрунти. І, до речі, це дуже часто цінні сільськогосподарські угіддя. Близько 10 тисяч гектарів лісу або було знищено під час бомбардування, або були ці ліси витрачені на будівництво комунікацій. І якщо з цієї сторони якийсь є контроль, з тої сторони це знищується абсолютно безконтрольно. Забруднення вод, ми вже про це говорили, це не тільки Сіверський Донець, але й малі річки. Весь басейн Сіверського Донця – це глобальна катастрофа для водних об'єктів. Забруднення атмосферного повітря під час тих же самих вибухів або під час зупинки промислових підприємств. Тобто цілий комплекс екологічних проблем. І я ще раз наголошую, що недостатньо керівництво, зокрема Донецької обласної адміністрації, пан Жебрівський, приділяє цій роботі. Для нього ця складова нібито не існує. От у нас була конференція по моніторингу, нікого не було з державної адміністрації. Але спочатку... департаменти проводив, з керівництва не було. Але ж спочатку треба подивитися, яка ситуація, зібрати ці дані з тим, щоб потім далі рухатися, виділяти кошти. 242 мільйона природоохоронних коштів в цьому році в бюджеті Донецької області не були використані. Тобто губернатор просто не звертає на це уваги. Я можу вам сказати, що економічні і соціальні питання приблизно в такому ж стані. Як стояв розбитий Семенівський міст, він так і стоїть розбитий цілий рік. Як стояли розбиті дороги, так вони і стоять. Тобто, але по суті, в бюджеті закладені гроші на це? Закладені. Депутати, до речі, зовсім недавно проголосували 2 мільярда. Ну давайте їх освоюйте. Ні. Тобто якісь ідуть, знаєте, пошуки якихось невідомих, незвіданих шляхів, якщо треба просто засучити рукава і почати працювати. Щоденно працювати. Не тільки говорити про декомунізацію. На колегії останній я почула в Донецькій ОДА про декомунізацію. Важливий закон, але ще більш важливий закон – збудувати нормальну дорогу. І тоді це буде дорога до України. От це важливіше зараз на сході України, ніж говорити про те, що українська мова має стати ключовою. Там говорять люди різною мовою, там взагалі немає проблеми мови, спілкування. Є проблема комунікації влади з людьми, які живуть на сході. Ну, до речі, ця проблема існує по всій Україні, не тільки на сході. Пане Олеже, стосовно фінансування, стосовно нового бюджетного року, зараз депутати працюють над проєктом бюджету на 2016 рік. От, власне, пані Тетяна сказала, має бути прокладена дорога до сходу України, до Донбасу. Це українська територія. Яким чином на наступний рік буде передбачено це фінансування, оскільки сума в 242 мільйона гривень, якщо я не помиляюсь, так і не була використана? Ну, бюджет, который мы получили, это отдельная история совершенно, и он далек от реалий, ну, очень далек от реалий. Безусловно, Министерство финансов хочет выдержать марку перед Международным валютным фондом, сбалансировать доходы и расходы, но есть точки роста, на которые абсолютно не обращается внимания. Это раз. И второе, есть угрозы, который этим бюджетом, то есть решение этих угроз не отражается. Например, на решение экологических проблем выделяется 200 миллионов гривен. 200. Это на всю страну. Это на всю страну. При том, причем, что по этому году экологических налогов заплачено 1,6 млрд. Но если мы не можем добавлять, если мы не можем думать о будущем, то давайте хотя бы те деньги, которые целенаправленно выделены на заплачены предприятиями, которые загрязняют окружающую среду, и они понимают, за что платят, давайте выделять их на решение проблемы тех негараздев, которые случаются в результате действий этих предприятий. Дороги на сход на самом деле нет. Финансирование, то, что возможно будет, это финансирование фонда регионального развития, в небольшом, значит, размере,
на Донецкую область. Больше я не видел в бюджете ничего на Донецкую область. Такое ощущение, что Донецкая область где-то в занепаде. Да, наверное, думают, что есть 2 миллиарда денег, которые выделены, их достаточно. Нет ни одной дороги, которая связывает Славянск с Мариуполем. Нормальная дорога, по которой можно проехать не на танке. То все дороги были сделаны напрямую через Донецк. Добраться теперь можно, ну, со Славянск. Если можно раньше было доехать из Мариуполя в Славянск за 2,5 часа, то сейчас за 6. Причем по страшно убитым дорогам. Да, подготовлена программа реконструкции этих дорог. Но давайте хотя бы сделаем мало. Давайте хотя бы восстановим те мосты, которые разрушены. Ну, я не хочу ничего говорить. Ні, ви, можливо, як депутат і не хочете говорити, але я тільки повернулася зі сходу. Ви знаєте, абсолютне здивування викликає той факт, що люди, які живуть на українській території на сході, які за Україну, які не перейшли на той бік, які працюють для того, щоб підняти свої будівлі і помешкання, ці люди не отримують ніякої підтримки від місцевої влади. Я маю на увазі обласної адміністрації. Я зустрічалась з мерами міст, а вже обраними або переобраними. Там, в тому же Артемівську, або, наприклад, в Добропіллі, або в Слов'янському, Олександрівському району, у людей в голові, у голови районної ради чи адміністрації, більше розуміння того, як треба зробити краще, ніж в ОДА. І дивіться, школи, як-небудь, ну, була війна, порихтували. Але де ці комп'ютерні класи, де нові вікна, де нове приладдя для шкіл, для дитячих закладів? Знову ж таки, лікарні. Багато ж лікарень переїхало з Донецька, ну, в Донецькі залишилось, в самому Донецьку. І тепер знову вся інфраструктура медична, ну, вже треба якось зробити. Так на це знову ж таки виділяються кошти, вони не освоюються. Тобто, насправді, я особисто вважаю, і наша громадська організація, що людина, яка зараз очолює Донецьку область, вона не на місці. І президенту треба реагувати на це. Попробували, не підходить, давайте знайдемо іншу людину. Не може бути, щоб ми всі разом, вся Україна збирала гроші, допомагала тим школам, допомагала тій території, і що сама ця місцева влада не хоче зрушити. І ми звертались до президента, і зараз звертаємося до Верховної Ради. Необхідні ці зміни, реформи потрібні всюди. Так, як ми почали говорити про природоохоронну галузь, ми треба почати з призначення, принаймні, хоч би міністра. І ми звернулись знову на комітетських слуханнях. Ну, призначте ви міністра, але, знову ж таки, не за партійним, не за політичним призначенням. Відмовтесь від цих квот, дайте спеціаліста, людину, яка знає, яка працює. Там в міністерстві є повно фахівців, які можуть це очолити. Ні, треба брати з вулиці і потім на всій країні цю людину вчити. Ми маємо змінитись. І от ці 2 роки, які ми, на жаль, втратили, бо жоден закон України не затверджений по адаптації екологічних директив. Жодного немає закону за 2 роки. І так в кожній галузі. Ми маємо змінити ситуацію на краще. Пане Олеже, буквально декілька слів і ставимо крапку, оскільки ефір завершується. От що стосується Верховної Ради, що стосується законодавства? Ми говоримо про реформування природоохоронної галузі. Які ви бачите от найперші кроки, щоб змінити, зрушити з місця? Ну, это такие законы, вот, о которых мы говорим, это комплексные большие законы о реформировании природоохранной галузи, их необходимо готовить, безусловно, в министерстве. Безусловно. Депутаты подключаются к этим вопросам, но депутаты не имеют такого количества специалистов, почти не имеют такой, ну, структуры, которая есть у министерства. Это сложно. Да. Мы готовы подключиться, мы подключаемся, но выполнять функции министерства комитет Верховной Рады не может. Те законы, точечные законы, законопроекты, которые мы принимаем и сами готовим, они влияют на улучшение экологической ситуации. Нами было введено мораторий на заборону вывоза леса кругляку с территории. Да, мораторий был введен, но ни одного подзаконного акта по этому вопросу сделано не было. Более того, комитет дал поручение министерству отчитаться о том,
как были реализованы те законы, которые были приняты Верховной Радой. Тобто проблема в тому, що на сьогодні немає співпраці між депутатами і та міністерство не прийшло на комітетські слухання. Це взагалі ганьба. Це просто ганьба, коли міністерство і керівники не приходять на комітетські слухання. Але треба ще доповнити, що все-таки дійсно вдалося комітету проголосувати в першому читанні все-таки відмову від мораторія на перевірки в екологічній сфері. Це дуже важливо, тому що попередній мораторій призвів до катастрофи. БРСМ «Нафта», і «Шостка», і тисячі загублених річок, і зрубаних дерев незаконно. І от депутатам це вдалося зробити. Але можете повірити, що міністерство навіть не пробувало внести законопроєкт щодо припинення цього мораторію або оголошення якихось перевірок. Ми маємо поставити, знаєте, зараз все стоїть на голові, треба поставити все на ноги. Має бути міністр фаховий, мають бути люди, фахівці працюють. Тоді вони починають цю реформу, і тоді і громадськість, і наука, і бізнес, і депутати, всі разом хочуть цього зробити, всі прагнуть ці змін. Ми колись, ми два роки назад на Майдані стояли за це, не за прізвище наших керівників, а стояли за ці реформи, за європейський вибір. Ми цього прагнемо і маємо досягти. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що гостями нашої студії була Тетяна Тимошка, голова Всеукраїнської екологічної ліги, і Олег Недава, народний депутат України і заступник голови Комітету з питань екологічної політики, природокористування, ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Я дякую, що ви були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі.